Вітаємо вас у команді «1 плюс 1», у команді телеведучих. В нашій студії В'ячеслав Кириленко спілкуватиметься з найкращими інтелектуалами країни. Як вам у новому статусі? Ну, мене давно це цікавило. І я не можу судити, як у мене виходить сам. Це можуть судити тільки ті, хто дивиться. Що кажуть родичі, знайомі? Є різні відгуки. Ясно, що мої знайомі і колеги в основному відгукуються схвально. Дехто дивується, кажуть, знаєш, тобі це потрібно. Там ті питання задають всілякі. Тобі що, не вистачає цього на роботі? Ви перший міністр в історії України, що став телеведучим? Ну, я б не сказав, що я став телеведучим. Це я все-таки член уряду, я працюю як урядовець. Але те, що я маю можливість і таку практику мати, це я розцінюю як продовження своєї роботи. Наскільки нам відомо, Арсеній Яценюк не схвально ставиться до деяких популістських проявів своїх колег-міністрів. У вас була розмова з прем'єр-міністром України з приводу того, що ви б хотіли вести програму? Чи ви це можете робити самостійно і самостійно приймати таке рішення? Та розмова була перед виходом програми. Я говорив із прем'єром на цю тему. Я вважаю, що з точки зору ділової етики я зробив правильно, оскільки прем'єр не повинен бути заскочений зненацька, подивившись програму телепередач, а знати про такий намір члена уряду до того. Але оскільки програма є позаполітичною, то заперечень моя пропозиція не викликала. Не так давно ви скористалися службовим положенням телеведучого каналу «1 плюс 1» і провели на прямий ефір «Голос України» телевізійного шоу співочого свою доньку. Я, до речі, раніше ходив, ще коли був років 5-6 тому дитячий конкурс. Я ходив так само з донькою, яка була значно меншою. Я так розумію, що у доньки є співочі амбіції. Нічого не знаю про її співочі амбіції, але вона досить непогано грає на гітарі. Але, на жаль, поки що я не можу якось переконати її у тому, що час продемонструвати може ці здібності публічно. З моменту, коли ви стали міністром, вам дістався автомобіль. Мерседес С-500. Колись на цьому автомобілі їздив Сергій Тігіпко, коли був теж міністром. Не думали, що не той час, коли треба їздити на мерседесах, які багато бензину потребують, і взагалі це не на часі? А в мене навпаки все відбулося. Я 4 місяці їздив на своїй власній «Шкоді» дізельній, двохлітровій, яка в мене задекларована, яка перебуває в кредиті. Але гроші скінчилися на солярку. Я пересів на службову машину. На жаль, інших немає, окрім тих, що ви назвали. Я розумію, що, напевно, їх треба всі продати і купити, «Шкоди», наприклад. Вибачте, може це розцінюватися як лобізм, але вони, принаймні, раніше скручували їм колеса в місті Ужгород, майже вітчизняний виробник. Або якесь інше рішення прийняти, яке буде уніфікованим і буде вказувати на скромність теперішніх урядовців. Ви сказали про те, що машина перебуває в кредиті, тобто міністр культури живе в кредит. Так, в мене в кредиті і квартира, 10-річний іпотечний кредит, і вона також задекларована, і машина в кредиті на 7 років.